Вперше у місті пройшов турнір із футзалу на перехідний кубок міського голови. Він зібрав 14 команд, до яких увійшли спортсмени різних поколінь. Поруч із ветеранами пліч-о-пліч грали нинішні футболісти. Працівники пивоварного заводу, заводу «Прогрес», збірна у складі співробітників фірм «Альянс» та «Меркурій», вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, футболісти ФК «Бердичів», представники районів м'ясокомбінату та Червоної гори. Ось неповний перелік тих, хто протягом 2 днів демонстрував техніку володіння м'ячем. Чималу кількість глядачів зібрала фінальна зустріч між збірними «Альянс Меркурій» та «Прогрес Спорт». Гра проходила динамічно, футболісти із обох команд були націлені лише на перемогу. Можливість розслабитися вболівальники отримували лише під час коротких тайм-аутів. Дії «Альянсу Меркурію» були імпульсивними та непередбачуваними. «Прогрес Спорт» грав більш спокійно та виважено, що в результаті й дало йому змогу перемогти із рахунком 3-0. Вже якби ветеран, стараюся підтримувати форму і брати участь у всіх турнірах, які організовуються в місті Бердичеві. Приємно також, що ми в цьому турнірі одразу ставили задачу виграти перше місце. Задача була ні по кому не програти. Звісно, як ми нікому не програємо, значить ми виграємо перше місце. Задача була достигнута. І от на слідуючу суботу починається вже чемпіонат міста, в якому будуть участвувати 15 команд. Ми теж ставимо задачу виграти перше місце. Хотілося б подякувати організаторам цього кубка, тому що любе спортивне змагання і починання – це є нормальним. Я думаю, що ми будемо постійно брати участь в цьому змаганні. І хотілося б подякувати суперникам за достойну гру. Всі грали дуже, дуже класно. Для нагородження переможців до спортзалу «Прогрес» приїхав міський голова. Він привітав фіналістів із початком нового року та побажав подальших спортивних досягнень. Я думаю, що це дуже такий нормальний початок 2008 року. Я думаю, року загалом, а також року спортивного. Те, що в турнірі прийняло 14 команд, і ми сьогодні переконалися, що достатньо високий рівень підготовки наших спортсменів. Я думаю, що цей турнір дасть серйозний поштовх для чудового, прекрасного виду спорту – футболу в місті Бердичів. Із рук Василя Мазура капітан «Прогрес Спорту» Ігор Зеленцов отримав перехідний кубок переможця. Подарунки чекали також на кращих футболістів. Нападник отримав м'яча, а кращий воротар, захисник та гравець турніру – спортивні костюми.